24 вересня був останній день, коли кандидати на місцеві вибори могли подавати документи у ТВК для реєстрації. Як тривав цей процес у нашому регіоні, про це сьогодні розповість кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Міхно. Вітаю вас. Добре. Отже, кандидати вже мали подати усі необхідні документи. Розкажіть, які результати, хто зареєструвався, які партії, які претенденти на посаду міського голови? Так, дійсно, о 12-й годині вчора закінчився строк подачі офіційних документів на реєстрацію, зокрема, партії та висування кандидатів на участь у виборів до міської ради, обласної ради, сільських, селищних, районних рад і на посади міських голів, селищних голів всіх рівнів. Відповідно, наразі вже є оприлюднені певні результати реєстрації, оскільки реєстрація тривала з 15 вересня, старт відбувся, але ще є до 5 днів у територіально-виборчих комісій для обробки тих документів, які надійшли в останній строк. Але не пізніше 29 вересня вже будуть повністю оприлюднені списки кандидатів, партій та кандидатів на посаду міського голови. Ну, яку ми маємо ситуацію зараз у Дніпрі? Станом на вчорашній вечір, вчора відбулася і конференція Дніпровської територіальної виборчої комісії, де презентували результати, хто подав документи, списки реєстрації, були зареєстровані. Було 100% вже зареєстровано ще на 23 вересня кандидатом на посаду міського голови, нині діючого міського голови Бориса Філатова. Відповідно, також було на 23 вересня зареєстрований список кандидатів від партії «Пропозиція». Вони подали 64, наскільки я пам'ятаю, кандидатів до міської ради. Була зареєстрований Загід Краснов як кандидат і, відповідно, громадська сила як партія, яка буде приймати участь. Також на вчорашній день був зареєстрований Сергій Роженко, представник партії від «Слуги народу» на посаду міського голови, Сергій Нікітін від «Опозиційна платформа за життя», Тетяна Ричкова від партії «Європейська солідарність», Романюков, Василенко, Корольов, Жиганський, Лампіка. Вони вже були зареєстровані кандидати, але ми побачимо, цей перелік, ще обробка документів триває, і ми побачимо, що буде від інших політичних сил, можливо, саме висуванці зареєстровані. Взагалі, які особливості реєстрації, висування кандидатів були цього року? Можливо, якісь тенденції були? Ось ми бачимо, що кілька Борисів Філатових хочуть претендувати на посаду міського голови. Взагалі, це характерне явище таке? Так, дійсно, ми бачимо, що вже обговорювалася ця інформація, щоб були спроби або бажання зареєструвати клонів нині діючого міського голови, але, наскільки ми знаємо, це не відбулося успішно, тобто там не було зареєстровано, але ми побачимо, чи не довелося це до кінця. Але це не є характерною там кейсом лише цієї виборчої кампанії. Ми знаємо, що, на жаль, на протязі усього існування українського незалежної держави під час виборчих процесів створення кандидатів-клонів є, це дуже сумнівна, брудна технологія, але вона, на жаль, використовується для потенційного відтягнення голосів від лідерів. А взагалі, з якими проблемами, можливо, стикалися представники ТВК і чи були проблеми з реєстрацією кандидатів? Проблеми, на наш погляд, експертного середовища, яка спостерігає, та громадських активістів за ходом взагалі організації адміністрування виборчого процесу, головні проблеми у територіальних виборчих комісіях, дільничних виборчих комісіях, вони пов'язані з тим, що, можливо, низька досить компетентність членів територіальних виборчих комісій, оскільки в умовах нового виборчого кодексу, який є надзвичайно складний, абсолютно нова система місцевих виборів за відкритими списками, нові повноваження, і не було проведено, можливо, якісної підготовки членів територіальної виборчої комісії, і ті помилки, які вони допускають, ми сподіваємося, що це пов'язано саме з тим, що вони не повністю ще професійно готові в деяких моментах, не повністю ознайомлені з законодавством. Сподіваємося, що це саме так, а не певний якийсь злий задум. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Про особливості виборчої кампанії на Дніпропетровщині розповіла кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Міхно.